табір чи в село до бабусі. Питанням, куди відправити дітей на літні канікули, переймається більшість батьків. Раніше було достатньо варіантів. Зараз же, коли в країні війна, табори або ж просто не працюють, або приймають обмежену кількість людей. Тож, які варіанти у дніпрян щодо літніх канікул, ходімо дізнаємось. Ми ще не думали, але дуже хочеться кудись, знаєте, там, я думаю, що місяці на три, ну, тому що щось так якось почало бахати. От, але ми ще, чесно, не думали, я навіть не знаю, що вам відповісти. А раніше куди відправляли? Раніше ми влітку їздили там перший місяць на море, цілий місяць, потім місяць тут тусували, тому що в нього день народження в липні. І в серпні теж десь або бабусі, або моря, ну, тобто щось намагалися, знаєте, якось, щоб він максимально море, сонце, пляж. Вообще в лагерь, но сейчас лагеря закрыты, потому что война. У меня уже взрослая внучка, она уже не нуждается в бабушке. И так же внук. Они, вы знаете, сейчас дети современные, они 21 века. Підлітки вже могли б відправити кудись, але якось так небезпечно. Можливо, кудись в село до бабусі, як ви знаєте? Ні, бабусі знаходяться там, де гаряче. Бажано, якби, можливо, якийсь літній лагерь. З дітками, щоб трошки вони відволіклись, щоб тільки приємне, ігри. Я гадаю, що десь якби був якийсь недалекий табір, щоб там було безпечно подалі від всіляких, ну знаєте, місць в поточних обставинах, наважилась би. Лагеря. Мой ребенок, ему нравилось, все время ездил в лагеря, все свое детство. И сказал, что детей своих тоже будет отправлять. За кордон. Чему саме за кордон? Ну, зараз просто так, ну, можливо, це можливо, ну, куди за кордон будет правило на море, можливо. На дачу. Но сейчас во время войны вряд ли куда-то родители смогут отправить ребенка без боязни. Турбазу. Мы будем дома. Я бабушка, будем сидеть и нянчить. К сожалению, особо некуда. Тем более он маленький еще. Я думаю, что ты мне влітку треба їхати в Москву на море. Але ну зараз я не знаю, чесно кажучи, ми би хотіли поїхати, але ми нікуди не поїдемо за браком коштів. На пляс. А до бабусі, може, в село, ні? У бабусі взагалі. У нас взагалі є басейн, а у бабусі є сланг. Кожен рік їздили на море, Скадовськ особливо нам подобався. Угу. Ну, як визволимо, тоді обов'язково поїдемо.